20 лютого в Україні згадують героїв Небесної Сотні. Саме в цей день, у 2014 році, на Майдані Незалежності в Києві була зафіксована найбільша кількість жертв. Захід пам'яті влаштували і в Слов'янську. В школі мистецтв зібралися учасники організації «Просвіта», військові частини 30-35, активні слов'янці, аби вшанувати пам'ять людей, які загинули. Ми ті люди, які рано чи пізно покинемо цю землю. Молоді будуть жити після нас. Тому весь запал в боротьбі за свою незалежну батьківщину, всю любов до неї, ті наші сльози, які ми виплакали, і ще плачемо, ми б хотіли передати молодим людям. Це в першу чергу. По-друге, із почуттям глибокої подяки до тих, хто знайшов все-таки час і сюди прийшов. Сльозами на очах. Любіть Україну, я скажу. Як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Музичні номери для заходу пам'яті підготували вчителі та вихованці школи мистецтв. Мамко ж моя, не лини, заєш ми злогодину, заєш ми злогодину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Саме пісня «Пливе кача по Тисині» – своєрідний гімн Майдану. Ця закарпатська тужлива пісня стала широко відомою після виконання і під час реквіму за загиблими учасниками Революції Гідності.